Порушення правил карантину було. У поліції у цьому упевнені. Такий коментар надав полк патрульної поліції щодо випадку, який стався на минулому тижні. Нагадаємо, на ветеринарну клініку на 173-му кварталі патрульні склали протокол за фактом порушення карантинного режиму. Думка власника клініки та юристів – заклад нічого не порушив, адже у той день заборона вже була скасована. Крапку в спірній ситуації поставить жовтневий суд. 25 березня під час патрулювання в Покровському районі поліцейські виявили зоомагазин «Клініка Доктор Дог», власник якої здійснював підприємницьку діяльність, чим порушив другий та третій пункти постанови Кабінету міністрів України номер 211. Інспектори склали протокол за порушення умов карантину, матеріали передано до суду.